Центральній виборчій комісії щойно завершився брифінг. Тож, які нові дані про перебіг виборів повідомили журналістам, вже знає моя колега Ольга Бондарчук. Олю, тобі слово. Так, Олексію, щойно, буквально хвилину тому завершився брифінг членів Центрвиборчкому. До журналістів виходила Тетяна Сліпачук і заступник Євген Радченко. Ну і головний меседж, який пролунав, це те, що вибори відбулися, про це свідчать і дані про явку виборців, і члени дільничних комісій, і міжнародні спостерігачі. Вибори відбулися вони без системних порушень, а отже ЦВК перейшла до наступного етапу, це підрахунок голосів. Ну і пані Сліпачук пояснила, чому цей процес може тривати довго і голоси рахуються так повільно. Пропоную пряму мову. Та інформація, яка є вже в системі виборів, буде відповідним чином уточнюватись у відповідності до фактичних даних, які будуть в легітимних підписаних протоколах, які ми будемо отримати від окружних виборчих комісій. Це є дуже і дуже важливим, тому що Центральна виборча комісія, скажімо так, рахує не в попугайчиках чи не в удавах і не в обіз'янках, вона рахує в голосах, які містяться в оригіналах протоколів, які є підписаними і переданими до нас окружними виборчими комісіями. Ми бачимо зараз дані на моніторі. Ці дані оновлюються щохвилини. Зараз видно, що опрацьовано 0,53% голосів. Це майже трохи більше піввідсотка. 29 тисяч виборців голоси зараховані. І за ними лідирує Зеленський Володимир. 28% в нього, на другому місці Петро Порошенко, 16, майже 17%, на третьому місці Юлія Тимошенко, майже 17%, Олег Ляшко набрав 8,8%, і Бойко Юрій Анатолійович теж майже 9% голосів. Але нагадаю, що це цифри ще мізерні, майже 0,5% пораховано протоколів. Пані Тетяна наголосила, що це дані, які надійшли першими з закордонного округу, а також з тих невеличких дільниць в Україні, які вже встигли порахувати голоси. Також вона зазначила, що всі дільниці сьогодні відкрилися вчасно, окрім 8, де члени дільниць помилково поставили навпроти деяких кандидатів штамп «Вибув». Як ми знаємо, цього не можна було робити, але бюлетені вчасно довезли, і дільниці о 12 вже всі працювали. Ну, ось така інформація на цю годину. ЦВК працюватиме усю ніч і завтрашній день, і наступний брифінг анонсували на 10 ранку лише. Дякую, Олю, за роботу. Це була моя колега Ольга Бондарчук із останніми новинами з Центральної виборчої комісії.